окружили нас, покидали на землю, обшукали, з діму заставили, щоб роздівався. Це все на очах у малої дитини було. І один, і другий все це бачили. А я тут стояла навколюшках, просила, щоб не забирали. Я почала просити, що за хлопців, що, будь ласка, хлопці, віддайте нам наших дітей. Вони вам нічого не зробили, вони взагалі цивільні. Дуже знущалися, дуже на морозі 10 градусів він простояв 2 ночі і 3 дні виходить. Фрагменти історії, які ви щойно побачили, історії, які ми розповімо у цьому відео, не про військових. Вони про мирних жителів, про цивільних українців, яких росіяни викрали вже ось рік тому і досі тримають у полоні як заручників. Всі ці історії почалися під час минулорічної окупації Київської області, яка вже комусь може здаватися далекою, комусь навіть нереальною. Щось починає забуватися. Наша робота полягає в тому, щоб нагадувати. Тому що ці історії якраз той випадок, коли нагадування може врятувати життя. За рік повномасштабної війни є дані про понад 2000 цивільних українців, викрадених росіянами. Переважно це чоловіки. У цьому відео ми розповімо про чоловіків, викрадених із Вишгородського району Київської області. Тільки там таких понад 50. І серед них, зокрема, наш колега, журналіст інформагентства «Уніан» Дмитро Хилюк. Ми розповімо про те, як їх викрадали, як утримували і катували під час окупації, як врешті вивезли на територію Російської Федерації і там продовжують, по суті, переховувати. Це воєнний злочин, який навіть на тлі всіх інших звірств росіян залишається страшенно жорстоким і щодо самих заручників, і щодо їхніх рідних. Ну і дякую, що ви з нами. Якщо вважаєте цю нашу роботу важливою, то підпишіться на наш канал. Село Глібівка, 50 кілометрів на північ від Києва. 10 березня минулого року під час російської окупації через цей паркан до будинку Ольги та Максима Манухіних перелізло 7 російських військових у балаклавах. Максима і старшого сина Данила тут і затримали. Це все бачили молодші діти, в тому числі донечка віком 2,5 років. На цьому місці роздягали малого отут, а Максим стояв там уже з перев'язаними руками, а малого тут уже перев'язували руки. Прямо перед вікном? Так, я ж кажу, це все на очах у малої дитини було. І один, і другий все це бачили. А я тут стояла навколюшках, просила, щоб не забирали. А залізли вони? А залізли вони через забор, через ворота. А ми, щоб чуть, коли, не дай Бог, хто заскочить, бо і ночі ж могли зайти, коли хочеш. І в нас банки, пакети з банками, мішки з банками були. Ми отак от виложили, щоб якщо пригне, щоб було чутно. То ми якраз так і почули, як стрибнули і банки задзвеніли. І малий каже, все, перепригнули. Максима і Данила, які не мали жодного стосунку до війська, росіяни забрали. Чому, за що, Ольга не знає. Я навіть не зрозуміла, що їх вже зав'язують їм руки. Їм затяжками затягнули руки. Спочатку чоловікові, я цього не бачила. Він просто мене поцілував, каже, Олечка, все. Я кажу, в смислі все. Ну, і я так поняла, що їх забирають. А сину я не давала деякий час вдягати затяжку, кажу, не трогайте, це моя дитина, залиште його, не трогайте. На що вони постояли, послухали 3 хвилинки, а потім один підійшов до мене, отак от за руку сіпнув сильно. Я вже потім побачила, що в мене синці на руці, отак синя рука. Заходили російські військові і до хати. Один із них, побачивши маленьку дівчинку, вирішив продемонструвати чи то свою нібито людяність, чи то інтуїтивний потяг до класичних історій про нацистів. А потім ще навіть дитині шоколадку заніс. Да. Каже, підожди, в мене є кое-що вкусненьке. Побіг в БТР, приніс дитині в хату, заніс шоколадку. Добрий. Добрий. Ага, а папу з братом забрав і більше не повернув. Чоловіка і старшого сина Ольга відтоді не бачила. Згодом вона дізналася, що певний час росіяни тримали Максима і Данила за декілька кілометрів від Глібівки, у Димирі, на території віконного заводу «Вікноленд». На цьому заводі окупанти облаштували собі базу і свинюшник. Там же приблизно у той самий час, що й чоловіки з Глібівки, опинилися журналіст «Уніану» Дмитро Хилюк із літнім батьком. У їхнє село Козаровичі росіяни зайшли ще 26 лютого минулого року. Журналіст Дмитро Хилюк продовжував працювати. На сайті «Уніану» виходили його новини про початок окупації.
Сама така робота у той час була смертельно небезпечною. Всього в 16 кілометрах від Козаровичів росіяни убили під час роботи фотокореспондента Макса Левіна. 1 березня до Хилюків вперше прийшли із обшуком і позабирали телефони. Наступного дня у двір будинку прилетів снаряд. Сліди пошкоджень видно досі, навіть після ремонту. Потім росіяни прийшли знову і затримали батька з сином просто біля хати. Доходимо сюди ж до своєї хати. Летять у нас 5 чоловік знову. З автоматами стріляють, кричать щось, з матюками. Поставали ми, вони окружили нас, покидали на землю, обшукали, з діму заставили, щоб роздівався, щоб тату шукали, чи що вони там. Вони ж шукають. А тоді оділися вже ми. Вставайте. Його за руку, я за Діму. А куртки на голову накидали, І поволокли. щоб не поволокли нас. І почалось. Я ще впав, дуже кричить, матюкає, тягне мене. Спочатку Василя і Дмитра Хилюків тримали тут же, в Козаровичах, на ось цій території. Тримали не лише із зв'язаними руками, але й із зав'язаними очима. Тільки прийшли зразу, нам голови замотали скотчем, ще мені не сильно так, а Діму прямо всю голову так обмотав, скотчем закрив очі, шапку надів і скотчем. Діма ще каже, що ви робите? Каже, я вже дихати не можу, там щось. Він ще тако сюди, якось на шию. В цьому ж ангарі в Козаровичах опинився іще один викрадений росіянами цивільний – Іван Дрозд. З його дружиною ми поспілкувалися неподалік у Димирі. От це Ваня, він у мене молодий, але так сталося. Ми 10 років разом, у нас уже спільне все. Ми живемо з сім'єю, він допомагає моїм дітям. Так. Івана росіяни затримали просто на дорозі разом з іще одним чоловіком. Той потім і розповів про те, що відбулося. Це мені розказував цей Ігор, що Ваню прив'язали до дерева, дуже знущалися, дуже на морозі 10 градусів він простояв 2 ночі і 3 дні виходить. Потім почав проситися, що він вже не може. Його потім кинули в ангар. В Козаровичах там ангар був, пилорама якась, все. Згодом Івана також перемістили до віконного заводу у Димирі. За дуже схожих обставин росіяни повикрадали ще десятки цивільних у цьому районі. Наприклад, у селі Красятичі окупанти забрали сина та похресника пані Інни. Як і Івана Дрозда, їх викрали просто на дорозі. 22 березня 2022 року вони пішли з дому о 10-й годині. Пішли втрьох. Повернувся один хлопчик. І десь на цій території, у нас там далі є стіл, це називають границя, місце. І на тому місці взяли російські військові, наших хлопців в полон. Саме тут, на цьому місці, хлопців спершу і тримали. Саме сюди пані Інна прийшла просити росіян, щоб їх відпустили. Я почала просити, що за хлопців, що, будь ласка, хлопці, віддайте нам наших дітей. Вони вам нічого не зробили, вони взагалі цивільні. І, як мати почала плакати, почала просити. Багато ще чого їм говорила, що чому вони сюди прийшли, ми жили без них дуже добре. Хлопців не відпустили. Це був тільки початок серії злочинів, яка триває й досі. Я використав слово «злочин» не просто так, не з художньою метою. Цивільних під час війни захищає так звана 4-та Женевська конвенція про захист жертв війни, яка так і називається – Конвенція про захист цивільного населення. І подібні викрадення мирних жителів, захоплення їх в заручники і так далі прямо цією конвенцією заборонені. На цьому наголошують і в Центрі громадянських свобод, українській громадській організації, яку торік відзначили Нобелівською премією миру. Там кажуть, захоплення цивільних було системним.
Це в основному були люди, які мали певний авторитет у своєму населеному пункті, були лідерами думок, або волонтерили, або допомагали просто за своєї ініціативи цивільному населенню вижити в тих умовах, в яких вони опинилися, фактично в окупації. Саме ось цей воєнний злочин дає нам зрозуміти, що фактично російські війська прийшли сюди не завоювати цю територію, а знищити українську націю в цілому. Я б говорила про геноцид. До цього злочину додається ще один, окремий – катування. Бо з розповідей рідних відомо, на території віконного заводу в Димирі над викраденими чоловіками знущалися. Ользі з Глібівки, в якої росіяни викрали чоловіка та сина, про це розповідали звільнені з полону. Також Ольга отримала телефонний дзвінок. Били їх. Чоловіка не так, тільки попінали, а малого гарно отлупили. Казали, що дуже сильно побитий. І дзвінок, що, я не знаю, хто це дзвонив, я так думаю, що, мабуть, це хтось із РФ, ті, що їх тримали. Взяв телефон, він мені подзвонила, ця людина, він якось представився там, що він мені, як він сказав, що їх будуть тримати до кінця війни. Їх не випустять, їх будуть тримати до кінця війни. Те саме сказали і Василю Хилюку, коли одного дня його сина-журналіста кудись без пояснень повели. Куди ви його відправляєте? Не волнуйся, щось таке там сказав, що Кончиться війна, та й кончиться війна, і він прийде додому. Самого ж батька невдовзі відпустили, і він пішки пішов додому в Козаровичі. Але оскільки росіяни не хотіли пропускати його через блокпости, довелося ще одну ніч ночувати не вдома. Переночував ще одну ніч в гаражі, там якомусь пустому. пустий гараж був, там ніхто не живе, переночував, а тоді вже звідси зайшов. Село Козаровичі залишилося під окупацією до кінця березня. Увесь цей час батьки про долю сина нічого не знали. Тоді, як уже вони пішли, вони в нас місяць тут стояли. Тут почали розказувати люди, там трупи от копали, там трупи копали. То ми думали саме найгірше. І плакали. Але тіла Дмитра не знаходили. Натомість аж у серпні вони отримали від сина короткого листа, з якого зрозуміли – Дмитро у полоні на території Росії. У мене все хорошо. Це те, що дозволено написати, я так думаю. Там щось зачеркнув. Дату внизу 14.04. 14 квітня. Ну підпис його, так? Це його Почерк тільки він так якийсь такий. корявий. Мені здається, що ще гірше корявий, як. Так, він ще гірше, він так трохи лучше писав. Бачу, що його. Такі ж листи отримали й інші рідні викрадених чоловіків. І Анна з Димира. В листі що? Жив, здоров, не болею. І видно, що це писалось під диктовку через те, що всіх однакові листи. І лист був написаний ще в квітні, 14 квітня, але ми отримали на початку вересня. І Інна з села Красятичі. Від сина і від похресника. Жив, здоров. І, в принципі, від обох прийшло одне й те ж саме, тільки з інтервалом, що в квітні були написані, а прийшли одне в серпні, друге в вересні. І на цьому більше ніяких вісток. Ці листи також підтверджували здогади, що викрадених можуть тримати на території Росії. І от може здатися, що це надсилання листів – це такий вияв гуманізму з боку окупантів. Насправді це точно не варто так розцінювати. По-перше, це одноразовий жест, розтягнутий на багато місяців. Це було така, я б сказала, масова акція, одноразова, коли наші цивільні люди і військовополонені написали листи в квітні-травні, а рідні їх отримали в серпні-вересні. Оце фактично один раз. По-друге, офіційного підтвердження, що викрадені українці перебувають на території РФ в тій чи іншій установі, так і немає. І це, до речі, прямо порушує вже згадану 4-ту Женевську конвенцію, її статтю 136.
досі, на момент сьогодні, люди утримуються в СІЗО, в колоніях, а рідним не дають підтвердження про те, що там перебувають їхні чоловіки, сини, доньки, сестри. В загальному рідні. І це є грубим порушенням, адже є встановлений термін. Протягом 2 тижнів вони мали сповістити. Звідки ж тоді відомо, що викрадені цивільні перебувають на території Російської Федерації в СІЗО і колоніях, якщо РФ не надає офіційного підтвердження? Насамперед від тих українців, які також були в полоні і яких на сьогодні вже звільнили. Вони розповідають, що або чули прізвища викрадених чоловіків на перекличках, або навіть сиділи з ними в одних камерах. Нещодавно, в лютому, зовсім свіжу інформацію про свого чоловіка Івана в такий спосіб отримала пані Анна. Від звільненого з полону я дізналася, що він його чув, фамілію його, прізвище чув за стіною. І потім 16 лютого був обмін. І мені теж полонений повідомив, що він бачив його особисто. Пані Ольга також у такий спосіб отримала інформацію про свого чоловіка. Одна людина вийшла з полону, вона з Максимом сиділа в одній камері, то теж мені сказали, що живий є. Ну, я, правда, питала, кажу, який стан, биті, не биті. Ну, на що була відповідь, вийдуть, прийдуть, самі розкажуть. Журналіста Дмитра Хилюка, очевидно, тримали, а може й досі тримають, у СІЗО номер 2 в Новозибкові Брянської області Росії. Це у своєму розслідуванні для організації «Медійна ініціатива за права людини» підтвердила Наталія Богута, подруга і кума Дмитра. Наприкінці квітня вийшов один полонений. Він сказав, що він сидів в камері з хлопцем, який чітко чув, що на іншому поверсі на перекличках звучало прізвище Хилюк. Був військовополонений наш український, який був звільнений через обміни в січні цього року, який сказав, що його сокамерник йому повідомив, що на іншому поверсі 3-поверхового корпусу перебуває журналіст з Козаровичів, а в Козаровичах лише Хилюк журналіст. Наталія опитала звільнених і з'ясувала, в яких умовах утримують цивільних заручників в цьому СІЗО. Це СІЗО, в якому утримується, за даними свідків, від 600 до 700 осіб, десь так приблизно. Вони розповідали, що умови там досить важкі. Інколи там раз на тиждень їх можуть на 5 хвилин вивезти на прогулянку. Уся їжа така собі, скажімо, якості не дуже. Їх називають фашистами, нацистами, заставляють кричати «Слава Росії», співати гімн кожного ранку. Якщо найчастіше їх примушують стояти з ранку до ночі просто біля кроватей з опущеною головою. В Центрі громадянських свобод умови утримання українських цивільних в російських СІЗО вважають іще одним злочином в цій історії. Умови, в яких вони тримають наших людей, це теж є воєнним злочином. Це є порушенням міжнародного гуманітарного права, це є порушенням Женевських конвенцій. Вони не дають листуватися людям, вони не надають медичної допомоги. Я вже не говорю про харчування, ми бачимо, в якому стані повертаються з полону наші військовополонені. Ба більше, як тільки росіяни переконуються, що в Україні встановили, де саме перебувають викрадені цивільні, їх переміщують. Тобто росіяни переховують людей і затуманюють інформацію про них. Що Росія ретельно переховує цивільних заручників, нам підтвердили і в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. В них є місця утримання, де цивільні взагалі утримуються окремо, і вони не перебувають в цих офіційних переліках. І для нас завжди щастя, коли вдається розшукати таку людину і якимось чином її витягнути. І це дуже величезна проблема. Фактично держава-агресор схопила, взяла в заручники, викрала дуже велику кількість наших цивільних людей і тримає їх і не розголошує дані
де саме вони перебувають. І хоч за перший рік повномасштабної війни через координаційний штаб вдалося звільнити понад 100 цивільних, тут треба наголосити, ці цивільні заручники не мають і не можуть мати статусу військовополонених. Банально тому, що вони не військові. І це теж підкреслюють в тому ж координаційному штабі. Вони мають бути відпущені без будь-яких умов. Тобто вони не можуть бути полоненими в жодному разі. Але ми чули пропозиції від Росії обмінювати їх на їхніх військовополонених, що абсолютно неприпустимо. То чому ж Росія вже майже рік тримає цих людей? Пояснень може бути одразу декілька. Перше, звичайно ж, максимально прагматичне. Їх тримають як обмінний фонд. Але є й інші. Друзі, розумію, що не просто поставити лайк такому відео, але ваші реакції роблять так, що його побачить якомога більше людей. Також ми зробили до цього випуску субтитри англійською мовою, тож будемо дуже вдячні, якщо ви поширите його серед ваших знайомих і друзів за кордоном, тому що про злочини РФ в Україні потрібно розповідати всьому світові. В Центрі громадянських свобод кажуть, відпустити заручників без обміну для Росії означає визнати свій злочин. А це для росіян проблема. Росія слабка у визнанні своїх помилок. Вони слабкі в тому розумінні, що вони не можуть визнати, що цих людей вони незаконно викрали фактично з місця їх проживання і перебування. А тим паче вони слабкі в рішенні повернути цих людей, як цього потребує міжнародне гуманітарне право. Так само пояснює собі рік відсутності чоловіка Анна Муштукова. Це злочин, і, мабуть, через те Росія й не віддає їх, бо це свідки злочину, викрадення наших людей українських. Інші рідні заручників не знаходять для себе ані пояснення, ані спокою. Я взагалі не розумію, для чого і що цивільна людина, чим вона може їм допомогти. Я цього, чесно кажучи, дуже важко. Дуже важко. Я тримаюся, вже навчилася трохи себе в руках тримати, але все одно дуже важко. І кожне бореться як може, не лише за повернення, а й за те, щоб викрадених чоловіків просто не забували. Кума журналіста Дмитра Хилюка навіть написала пісню про цивільних заручників. Ця пісня, вона і про Дмитра Хилюка, і про інших цивільних, яких Росія незаконно утримує на своїй території і які постраждали від російських злочинів. Тим часом Центр громадянських свобод проводить різні заходи та кампанії для того, щоб привернути увагу до викрадених цивільних українців. Зокрема, випустили ось такий буклет із заручниками, рідні яких дали згоду на розголошення. Бо дають не усі. Дехто сподівається, що допоможе тиша. Але голосно чи тихо, а усі чекають уже рік.